Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника продовжує роботу на каналі «Поділля Центр». Студії ведуча Світлана Поробок. Сільськогосподарський ярмарок завтра влаштують у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ярмарок розгорнуть на вулиці Прибузькій – від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Захід проведуть двічі – 22 грудня та 5 січня. Розпочнеться він о 8 годині. У зв'язку з проведенням передноврічного сільськогосподарського ярмарку з 4 години ранку до 14 години обмежать рух транспорту на перехресті вулиць Прибузька Свободи та Прибузька Старокостянтинівське шосе в Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. Цього тижня розпочинаються новорічні ранки біля ялинки в Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив художній керівник академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Степан Дробіт. За його словами, перше дійство влаштують 23 грудня. Триватимуть ранки у філармонії до 3 січня. Розпочинаються новорічні ранки, які для хмельничан і гостей міста представлять академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». В новорічних ранках ви зможете побачити Святого Миколая, зиму і різних героїв з українських казок. Будуть різні забави з дітьми, ігри і також танці, де усі діти будуть приймати участь і за це, можливо, будуть отримувати подарунки. 150 учасників з Хмельницького та Кам'янця-Подільського сьогодні продовжать змагання відкритого міського турніру з плавання. Відбувається турнір в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, повідомляє тренер-викладач з плавання Тетяна Гречух. Буде два стилі плавання. Це плавання брасом 50 метрів і плавання 100, комплексне, 100 метрів комплексне плавання – це коли всі види разом. І ще буде естафетне плавання 4 по 50. Це діти будуть змагатися в естафеті. 4 учасники – команді має бути. Сьогодні у Хмельницькому відбудуться зустрічі чемпіонату України серед жіночих волейбольних команд Суперліги, повідомляє голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. Сьогодні ввечері зустрічатимуться команди «Новатор Хмельницький» та «Волинь-Луцьк». У суботу команди гратимуть у друге. Баскетболістки з Хмельницького, Мелітополя та Тернополя змагатимуться на міському відкритому турнірі з баскетболу. Змагання проведуть сьогодні у Хмельницькому політехнічному коледжі. Про це розповідає тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергій Тимчук. За його словами, у змаганнях візьмуть участь дівчата 2006 року народження і молодші. Учасників 4 команди – місто Мелітополь, Запорізька область, Тернопіль і дві Хмельницькі. Команди отримають за перше-третє місце кубки, командні кубки, а гравці отримують медалі і грамоти. Команда міста Хмельницького приймає участь у дитячій лізі чемпіонату України, і цей турнір є таким тренувальним моментом для чемпіонату України. Більше про змагання розповість моя колега Вікторія Зелінська у наступних випусках новин. Сьогодні на Хмельниччині морози послабшають, про це розповідає синоптик Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. За її словами, температура повітря становитиме в області вночі 3-8 градусів, вдень від 0 до 5 градусів морозу. У Хмельницькому вночі 4-6 морозу, вдень 1-3 морозу. Істотних опадів не прогнозуємо. На дорогах зберігатиметься ожелетиця, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 22 та 23 грудня чекаємо сніг та мокрий сніг. Вдень 22 з дощем, вранці та вдень 22 грудня можлива ожеледь та налипання мокрого снігу. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний поривчастий. Температура повітря вночі 22 становитиме 1-6 морозу, надалі підвищиться на 2-4 градуси. Денна температура буде в межах від 1 морозу до 4 тепла. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8:30.